Оце мій Педро доїхався до того, що от сидимо і качаємо колесо. Це люди проїжджають, забувають у нас болт. А це мій Педро. Педро зараз має качати колесо. А ну, Педро, давай. У себе нас у вас мощний. Качаємо так. Приспособа номер 6. Так, потівка, він зараз має помпувати дупою. Так що, Альона, ти класний в тебе чоловік. Бошка мені дала цього кума Педра. Не знаю якого, бля. А де щось там? Мухи відганяє. Качай! А, покажу, в чому причина. А де? Щуки наловили, дивіться, люди добрі, донкрат зігнутий, не роб, а вони качають, так, будемо дивитися, вони качають. Це ми сидимо Макарівка Лендлі, траси номер 17, європейська траса, люди їдуть, не стають, навіть і не по насосам. О, качаємо, ми, мабуть, так до вечора, може, і напампуємо. Так, о, почав качати. Господи, дав йому розуму трошки. Може ми до вечора і до вас доберемось, коли сонечко сяде. Та й Михайлович злове три рибки, та хоч ухи поїмо. Вже Михайлович зловив щуки. Ай, Педро їхати не знаю. Хай Бог щось кусає. Так, щось він там поправляє. Та й Педро, так, давай. Все, хлопчики, відео сьогодні у Ютубі вже. Та, що ви того. Отак. Європейці качають колеса. Насосом від підводного ружья Петре. Хто хоче ми цих в Європу, диви. Покажеш низька. Ще нахуй Європа. Таня, бери той бублик, пизди в лепці, ти, блін, качай нас. Ми душимся, ай, я їхати не бачу. Ой, вибачайте, глядачі, за таке відео, трошки дихати не дає. Може, хоч лодку додемо. А чуйте, так, ну, в натурі, брати, лодку накачати, мотор є, акумулятор, і повалили. Це я тут заплаканий крепкий. Люди плачуть такі. Качай колесо, хочу до зімки. Качай! А рухи чого, бля? Ай, я не люблю. Діді не скажи. Так, повторна попитка номер 7. Будемо пробувати качав. Якраз сонечко стане над нами, ми доїдемо додому. Так, зараз будемо качав. І Європа, і голі баби. Голі курви, бля. Так, раз, два. О, чуйте, як качає. Ми так до вечора точно цим насосом напампуємо, хоч трошки. Да, пішло діло, вже зараз от-от має лопнути. Ми ж мене на машині зразу качали. Це мій Педро, от. Качає руку праву, каже, що похудала вона. А мій жін тримає. Мусить тримати, бо хоче до жінки. Шипет. А чого спускай? Я думаю, що класно можна качати його, а? Мой, тобі висміється, ну ми відкачали його. Да.
А дивіться, скільки у нас там риби в багажнику. Ай-яй-яй, повний багажник. Зараз ми ще трошки та й будемо пробувати міняти колесо. Да. Мій кум Педро крепкий кінь. А що ти не взяв цю вішку? Що йшла? До насоса. Що защолкнути, знаєш? Чому ні? Не поставив? Як ти поняти? Ось. Машина їде, вов. На насадочку йшла, правильно? Так. Ну ти її не поставив, не защолкнути ми. Вона защолкнути, там вже день до жиденки нема. Мать, а ви не повірите, мені підключалися. Вініс, я тобі серйозно, тут ти помати колеса. Та я ж кажу, що да. І що там проблема? Так, їде машина, очередна попитка. Просим насоса. Ютуби просить насоса. Просим насоса. Ну що, поїхали? Питай насос. Чекай на насос, стай на стай. Ну, думаю, очередной раз нам скажут, что у них насоса нема. А может и есть. А? Да. Ага. Там. Не. А очередной раз нам насос сказали, пішли ви, пацани, пішки. Ну, вот я такий насос хороший начал. Сейчас, вот. Покупляли круті машини, коротше, дивляться, що дев'ятка стоїть, даже ніхто не хоче дрипнути. Стояла би беха, зразу падала на коліна, що тобі дати? А ми таки продвігаємося, люди добре. Ми ще трошки зараз, може, і доберемося. Це смішно, але ми не качаємося. Качаюсь, качаюсь. Та ми не качати. Ладно, шановні, сніму вам потім відео. Коли, може, може через два дня сніму, покажу, що ми поклали колесо та їдемо. Є.